Комплекс протиповітряної оборони Skyranger-30, розроблений німецькою компанією Rheinmetall, досяг важливого етапу на шляху до масового виробництва. З інформацією, оприлюднений Rheinmetall, в грудні 2023 року конфігурація А1 Skyranger-30 успішно пройшла випробування та бойові стрільби на полігоні у Швейцарії. Під час випробувань систему тестували в стаціонарному і мобільному режимах роботи. Skyranger 30 A1 є випробувальним стендом для завершення розробки Skyranger 30 A3 до середини 2024 року. Гнучка конструкція А1 дозволяє ефективно тестувати та оптимізувати різні конфігурації для країни замовника. Компанія також повідомляє, що Skyranger 30 незабаром буде представлений кільком європейським країнам, що робить його модульністю значущою перевагою. У грудні 2023 року Угорщина уклала контракт за Інмидл на розробку башти Скайранджа 30 для установки на шасі бойової машини піхоти «Линкс». Зенітна ракетно-гарматна система Skyranger 30 включає в себе 30 мм зенітну гармату, дві зенітні ракети та систему управління вогнем. Модуль може бути встановлений на колісні броньовані машини або гусеничне шасі. Для збиття повітряних об'єктів використовується автоматична гармата Ерликан КЦАБМ, яка використовує боєприпаси з програмованим повітряним підривом. Для виявлення повітряних цілей Skyranger-30 використовує радіолокатор АСА діапазону та різні сенсори, такі як відеокамера, тепловізор і лазерні далекоміри.